Постійні члени Ради безпеки ООН Росія і Китай та члени Радбезу Венесуела і Ангола відмовилися брати участь у засіданні, де обговорювалося питання про права людини в Криму. Зустріч відбулася за ініціативою Литви за так званою формулою Арія, яка передбачає участь не лише членів Радбезу, але і запрошених представників інших відомств і організацій. Російське постійне представництво при ООН ще до початку зустрічі заявило про те, що Росія не буде в ній брати участь. Там назвали майбутнє засідання контрпродуктивним і провокаційним, яке не входить в сферу компетенції Ради безпеки. Агентство Bloomberg стверджує, що російська антивірусна компанія «Лабораторія Касперського» надає дані своїх клієнтів ФСБ. Про це агентство підтвердили джерела серед колишніх і діючих співробітників компанії. За даними агентства, топ-менеджерів, які покинули компанію у 2012 році, замінили на людей, тісно пов'язаних з військовими або розвідслужбами, а з вищого керівництва компанії прибрали іноземців. Агентство з посиланням на 6 джерел Bloomberg з числа колишніх і діючих співробітників стверджує, що деякі цих нових менеджерів активно допомагають ФСБ розслідувати справи і при цьому використовують дані окремих клієнтів компанії – 400 мільйонів користувачів, які встановили антивіруску лабораторія Касперського. Соціальна мережа Facebook оголосила про запуск сервісу грошових переказів. Як повідомляє компанія, переказ своїм друзям можна буде зробити через месенджер. При цьому комісія стягуватись не буде. Сервіс миттєвих грошових переказів доступний лише користувачам соцмережі у Сполучених Штатах Америки. Facebook відзначає, що залежно від банку, гроші можуть опинитися в розпорядженні отримувача від 1 до 3 банківських днів. Комісія за переказ стягуватись не буде. Національний банк України відніс до категорії неплатоспроможних банк «Київська Русь» і «Астрабанк». Про це йдеться в повідомленні, розміщеному на офіційному сайті регулятора. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що фонд гарантування вкладів фізичних осіб запропонував НБУ ліквідувати VIB-банк і «Сіті-Комерцбанк». У Козівському районі на Тернопільщині випадково виявили бідон з документами Служби безпеки ОУН. Як розповів керівник архіву Центру досліджень визвольного руху Андрій Усач, серед знайдених документів – некрологи, протоколи допитів, вишкільні матеріали, інформаційні листівки, більшість з яких датуються 1945-1949 роками. Тут є відомості про більше 100 осіб загиблих повстанців. Загалом документи дуже гарно збереглися, що рідко буває в таких випадках. Вони посортовані, пронумеровані, акуратно складені, очевидно, ними займався якийсь повстанський архівіст. Газети, в які загортали пачки з документами, датуються осінню 1949 року, тому швидше за все саме в цей період і закопали в землю бідон з архівом, розповів Андрій Усач. Зараз документи опрацьовують архівісти та реставратори. Згодом їх відсканують, опишуть та викладуть у вільний доступ в електронному архіві визвольного руху. Державні субсидії на оплату комунальних послуг мають право отримати близько 1 мільйона 100 тисяч українських родин, заявив на годині запитань до уряду міністр соціальної політики України Павло Розенко. Водночас міністр запевнив, що оформлення субсидій буде здійснюватися на 12 місяців, а не на 6, як це було раніше. Міністр соцполітики також поінформував, що тепер працюватиме автоматичний перерахунок субсидій. У вівторок, 24 березня, у Рівному відбудеться загальна міська передвеликодня толока з прибиранням та благоустрою міста. У заході візьмуть участь працівники комунальних служб, співробітники та керівники структурних підрозділів виконавчого комітету Рівненської міської ради, депутати міської ради, викладачі та студенти вищих навчальних закладів, приватні підприємці та всі бажаючі. Роботи по прибиранню території розпочнуться з 9 години ранку. У Рівному відбудеться ярмарок «Всесвітній день людини з синдромом Дауна». Він відбудеться 21 березня в приміщенні Рівненської обласної бібліотеки за адресою Короленка, 6, з 12 до 14 години. Організатори зазначають, ми хочемо, щоб на вулицях Рівного з'явилися люди в різнокольорових шкарпетках. Мета цього міжнародного руху – звернути увагу суспільства на проблеми людей із синдромом Дауна. Ми пропонуємо кожному одягнути в цей день різнокольорові шкарпетки і за допомогою такого незвичайного аксесуару відчути себе не таким, як усі. У Рівному перебуватиме мироточива чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Дубенська. Зустріч святині відбудеться 21 березня біля Святопокровського собору о 16:30. Про це повідомили в прес-службі Рівненської єпархії. У серпні 2012 року, перебуваючи у Рівному, чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Дубенська замироточила. Краплі мира щедро зросили ікону Богоматері, витікаючи від щоки Богородиці до руки Спасителя і нижче по іконі.